Зберегти 32 шпиталі для ветеранів вимагають депутати-опозиціонери. Наступного пленарного тижня вони вдаватимуться до невідкладних заходів, адже згідно із другою чергою медичної реформи ці установи переводять на часткове самозабезпечення, а це призведе до їх закриття, кажуть медики. Сьогодні депутати побували в одному із прифронтових закладів. Це Святогірськ – одне із наймальовничіших міст Донецької області. Саме тут знаходиться унікальний для регіону шпиталь для ветеранів. Нещодавно відремонтовані корпуси, сучасне обладнання. Це ми бачимо позвоночник пояснично-крестовий. Це от у людей тут сколіоз, остеохондрози. Тобто, одним словом, возрастні змінення. Це Дарсенваль. Назвали в честь французского ученого Дарсенваля. Улучшает мозговое кровообращение, обезболивает, незначительно снижает давление. Для пацієнтів тут все безкоштовно. Від ліків та процедур до проживання, транспорту та навіть харчування. На обед сьогодні у нас готується борщ, по дієті у нас готується суп вермішельовий, для діабетиків овочне рагу, по 15-й дієті у нас готується картофель тушений. Зараз тут 134 пацієнти. Це ветерани Другої світової та колишні вояки, прирівняні до них. Однак є і 25 військовослужбовців, які брали участь в операції об'єднаних сил. Сьогодні із польових шпиталів привезли ще групу поранених. Проте вже за декілька місяців робота шпиталю може опинитися під загрозою повної зупинки через другу чергу медичної реформи. Згідно до нової програми, відпадає необхідність утримання лабораторного відділення, відділення фізіотерапії, водолікувального корпусу, відпадає у нас робота масажистів, соляної кімнати. Це є прихованою ліквідацією скороченням штатів, це є прихованою ліквідацією системи госпіталів. Тобто медикам перестануть платити з бюджету за значну кількість операцій та маніпуляцій та переведуть лікування на комерційну основу. В таких умовах колектив звернувся по допомогу до депутатів. Часов'ярський госпіталь і Покровський госпіталь нам направили лікування. Ми пішли далі, навіть ми попросили командування об'єднаних сил, заступника з виховної роботи, і от нас практично 3 місяці працювали їхні психологи від дівчинки. Ага. А ви зараз повністю на державному? Ми на державному бюджеті. Установу відвідала народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. Врятувати шпиталь парламентарія просять ветерани. Не для себе, для діючих військовослужбовців. Ані. Так, ці реформатори забувають, що вони кладуть міну під собственних молодих граждан. От представте собі, молодий чоловік пішов служити в армію, він йде віддавати життя за нас і надіється на те, якщо його вб'ють, що його сім'ю ніхто не відставить по віду. А якщо ще його покалечать, якщо повезе і покалечать, то його підлечать. Нардеп пообіцяла допомогти зберегти шпиталь. Ми офіційно обратились уже к прем'єр-міністру, к міністру охорони здоров'я, к руководителю 2 профільних парламентських комітетів, комітету охорони здоров'я і соціального комітету, і спеціальну комісію по ветеранам, щоб на наступній парламентській неділі пройшли екстрені засідання комісії комітетів, щоб чітко прийняли план дій і вивели 32 учреждення госпіталі для ветеранів із-під дії реформи Супрун. Крім того, сьогодні народні депутати взяли участь у зібранні ветеранських організацій Донеччини. Олена Логінова, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер.